Дорогі наші друзі, шановні сміляни, у другу суботу вересня ви відзначаєте День міста. Цьогоріч це 626-та річниця від часу його заснування. Дозвольте вам передати найкращі вітання з Волині від вашого міста-побратима Ковеля. Якоюсь мірою Ковель і Сміла схожі – це міста-залізничники, міста-волонтери. Черкаський край подарував Україні геніального Тараса Шевченка, Волинь – Лесю Українку. Разом з тим ми різні і кожне місто по-своєму унікальне. В мирний час у нас з вами було багато планів, задумів, але сьогодні наше головне завдання – перемогти, зберегти Україну. Знаю, що ви відмовились від звичних святкувань, зараз такий час, але попри все, щиро бажаю Смілянській громаді єдності, витримки, сили духу, достойно пройти непростий шлях, який випав на нашу долю, і якнайшвидше відчути щасливі моменти, можливі лише у мирному житті. Перемоги всім нам! З Днем міста! Слава Україні!